Мене дивує, як і кожному в цьому залі, чого дівчинка, якій 32 роки, яка пропрацювала в системі охорони здоров'я і ні дня, сподіваюся, офіційно не працювала в цій структурі, закликає в нас проголосувати за один з дуже важливих документів. Таке висловлювання з вуст депутата Верховної Ради Сергія Рудика на адресу парламентарки Мар'яни Безуглої стало першим публічним проявом сексизму в стінах парламенту 9-го скликання. За декілька днів до інциденту колеги Мар'яни по фракції «Слуга народу» зареєстрували законопроєкт, який вперше юридично визначає поняття сексизму як дії чи слова, що виставляють людину гіршою через її стать, зачіпають гідність, порушують права та завдають шкоди. Нас вже поглинули скандали, оці всі переписки і так далі, якісь висловлення, звинувачення, це весь час відбувається. А я думаю, що якби за будь-які такі висловлення була встановлена відповідальність, то це могли б бути навіть виправні роботи. Це було б цікаво, якщо народний депутат за такі висловлення там підмітав би вулиці на Хрещатику чи десь на якійсь іншій вулиці. Якщо депутати підтримують законопроєкти авторства Олександра Качури, то сексизм в Україні буде вперше офіційно заборонений. А ті, хто до нього вдаватимуться, окрім виправних робіт, можуть бути оштрафовані на суму від 1700 до 3400 гривень та навіть арештовані на 15 діб. Серед ініціаторів законопроєкту й депутат «Слуги народу» Олександр Корнієнко. Свого часу він фігурував у гучному скандалі через те, що дозволив собі коментарі у бік народної депутатки Ірини Алахвердієвої та бізнесвумен Тетяни Домбровської. Гарні, взагалі красота. Да. Така подута, звісно, чуть-чуть тюнінг тумачить. Тому що баба робоча, взагалі. Как корабельная сосна по сути. Энергии много. Ну, президенту ты заведешь, то увидишь, что там подпрыгнет, выкурится айкос, скажет, баба, да, баба, да. Коли діалог депутатів набув розголосу, Олександр Корнієнко спочатку відхрестився від своїх слів, мовляв, трансляція змонтована. Але потім вибачився перед жінками, яких обговорював. І тепер, як член міжфракційного об'єднання депутатів «Рівні можливості», і сам бореться з гендерними упередженнями. Звичайно, бачите, я зробив висновки. Це ж дійсно була великий медійний розголос був. І багато довелося з цього приводу почути, прочитати, ознайомитись, поспілкуватися із колегами з інших країн, парламентарями. Да? І, в принципі, я ніколи там не був особливим якимось там противником того, що такі теми треба піднімати в суспільстві, в законодавстві. Ми працюємо над змінами до регламенту, якраз пов'язані з покараннями депутатів за сексизм. Однак депутати не єдині політики, що дозволяють собі сексистські висловлювання. Неодноразово гендерно упереджені фрази лунали з вуст президента Володимира Зеленського. Жінка перша, це правильно. Та почекайте, ну ви сказали жінка, жінка перша. Ви ж людина серйозна. Під час офіційного візиту до Парижа в червні 2019 року Зеленський сказав, що красиві українські жінки залишаються нашим брендом. А спікер парламенту Дмитро Разумков, щоправда, ще до свого призначення порівняв Верховну Раду зі зґвалтованою дівчиною. Депутатка партії «Голос» Інна Совсун запевняє, ті випадки сексизму, що стають публічними, лише верхівка айсберга. Адже парламентарі часто вдаються до гендерно упереджених жартів і коментарів у робочих чатах, на засіданнях комітетів та у неформальному спілкуванні. Тому, на її думку, законотворче регулювання сексизму вже давно назріло в Україні. Однак Совсун вважає доцільним розрізнити типи сексистських висловлювань і передбачити за них різне покарання. Саме тому у Верховній Раді зареєстрували ще один – альтернативний законопроєкт, що враховує ці нюанси. Є ж сексистські висловлювання, які вочевидь обмежують твою можливість реалізовувати свої права. До прикладу, коли тебе не слухають на комітеті Верховної Ради, тому що ти дівчонка-хахатушка, або жінка, яка вносить сум'ятицю, або ж 32-літня дівчинка, то це вже не просто образа, це образа, яка обмежує твою професійну діяльність. І вочевидь, що в такому випадку дійсно треба реагувати жорсткіше. Тому я би казала, що ось ці речі треба розрізнити на рівні законодавства, бо якщо ми прирівняємо неспівмірні речі між собою, то ми можемо отримати закон, який не працюватиме.
Тим часом жіночі громадські правозахисні організації очікують від закону не тільки поступового викорінення сексизму, але й зменшення загальної дискримінації жінок у владі на всіх рівнях. Адже попри рекордні для України 20% депутаток у парламенті 9-го скликання, це все ще менше від європейської практики. В уряді й поготів лише 3 міністерки жіночої статі. Жодна жінка не обіймає посаду міського голови в обласних центрах. Такі існують упередження, що політика – це не жіноча справа. І під час виборів жінкам часто закидали, що жінка не може бути меркою, баба не може бути мером, або посилали йти варити борщі, що це, мовляв, не жіноча справа. Ми очікували цих змін. І ще на початку виборчої кампанії ми розуміли, що нам не буде можливості звертатися до правоохоронних органів, щоб фіксувати сексизм, бо такого явища в українському законодавстві немає. І я більш ніж переконана, я навіть гарантую, що жіночі громадські організації візьмуть цю справу в свої руки і почнуть нарешті користуватися і цим законодавством. А поки антисексистські законопроєкти чекають на розгляд у Верховній Раді, гендерні експертки і депутатки радять не зволікати і реагувати на сексизм щонайменше зауваженнями, якщо йдеться про побутові ситуації, або ж розголосом у випадку публічних образ. Коли таке трапляється, не можна мовчати, не можна не відреагувати. Бо якщо ти один раз не відреагуєш, це дозвіл повторювати такі жарти чи невдалі коментарі, чи відверто принизливі висловлювання в майбутньому. Це складно, я вам скажу з особистого досвіду, та значно простіше змовчати, посміхнутись, перейти до обговорення по суті. Але, на жаль, тим самим ми підводимо не тільки себе. Ми підводимо мільйони українських жінок, які вимушені терпіти такі ж самі висловлювання в значно гірших формах дуже часто. Тому депутати з різних фракцій звернулися до Сергія Рудика з вимогою вибачитися за сексистські і ейджистські висловлювання, сказані ним минулого тижня з трибуни Верховної Ради. Але давайте скажемо чесно. Пан Рудик, безперечно, не вважає, що народні депутати не мають права висловлюватись. Його подив викликає, що говорити може жінка, особливо, якщо їй 32 роки. Дозволю собі нагадати панові Рудику, що жінки у 32 роки можуть мати значно більші досягнення, ніж окремі чоловіки. У відповідь на звернення колег Сергій Рудик не вибачився, а лише процитував власний блог, сповнений гендерних кліше, чим ще раз підкреслив необхідність визначення самого поняття сексизм та механізмів покарання за його використання. Після прийняття антисексистських законів скаржитися за гендерно некоректні вислови чи поведінку можна буде до поліції, місцевим органам самоврядування чи навіть уповноваженому з прав людини.